Страшну недугу у нього виявили після пережитого обстрілу. Через епілепсію Гліб з Авдіївки не зміг своєчасно піти до першого класу. Грошей на ліки у самотньої мами немає. Попри все, у хлопчика вже є успіхи у навчанні. 8-річний Гліб годинами грається з кошеням на прізвисько Шнурок. Його викинули, не нахлі моєго. Котенок очень игривый, если честно, и ну, они как два ребенка получаются. Віддушина важлива як для дитини, так і для дорослих, адже гуськови живуть поряд з Авдіївською промзоною – найнебезпечнішим районом міста. Навколо – зруйновані й покинуті будівлі. Хотілося б вже тишини, хотілося б мирного неба. Не раз снаряди рвалися неподалік їхнього будинку. Ну, страшно було. Забились ми в кімнату без окон і сиділи там, поки це все не успокоїлось. 3 роки тому в Гліба виявили епілепсію. Утром я п'ю таблетки і вечора. Купити потрібні препарати Алла не може, бо не може з хворою дитиною на руках знайти роботу в Авдіївці. Якщо не будемо пити таблетки, у нас просто будуть очищатися ці приступи. Ліками Глібу допомагає фонд Ріната Ахметова. За 4 роки життєво важливі медикаменти отримало більш ніж 1300 дітей Донбасу. Дядя Рінат дає мені таблетки, щоб я виздоровлив. І щоб я більше не болів. Лікарство отримуємо від Ріната Ахметова. Ні одної таблетки менше, все дається, як положено. Завдяки лікуванню Гліб зміг піти до першого класу з 2-ї спроби. Торік не довчився через хворобу. Успіхами ділиться з мамою. Я добре вчуся. Треба всім дітям добре вчитися і слухатися мами. Не забуває фонд про своїх підопічних і на свята. Новорічні привітання від Ріната Ахметова цього року отримали майже 100 тисяч хлопчиків і дівчаток. Это стабильно помощь, ну, во всем абсолютно. Поэтому огромное спасибо Ринату Ахметову. Вот то, что он делает так и для детей. Добрій традиції вже 18 років. Тільки за останні 4 роки в акції Ринат Ахметов дітям узяли участь близько 600 тисяч дітей. Наталія Дідова, Ростислав Сесой, Володимир Конопля, інформаційна програма «Дзеркало».